Це пересувна лабораторія закарпатських поліцейських і поки єдина в Україні. Створений на базі слідчого управління автомобіль, оснащений найновішими технологіями. За його допомогою тепер закарпатські копи мають можливість безпосередньо на місці події розслідувати та документувати важкі та особливо важкі злочини. Зокрема, умисні вбивства, розбої, грабежі, ДТП. До вже існуючої лабораторії на колесах слідчі нещодавно отримали і 9 спеціальних валіз європейського зразка. Їх подарувала консультативна комісія Євросоюзу. Нам передано 9 нових криміналістичних з додатковими для витратних матеріалів, балістичний і також один чемодан для пошуку спеціальних слідів, які невидимі людському оку. А також передали частину нових фотоапаратів, а решта було закуплено силами ГУНП. Віктор Жеребак працює експертом 20 років. Каже, що ці валізи суттєво полегшують роботу криміналістів. До того ж, поліцейські вже випробували їх у дії. Є набір і криміналістичних порошків, є набір для вилучення слідів біологічного походження, волосся, мікрооб'єктів. Є фонарики, які допомагають вилучати при огляді на місці події, знаходити сліди крові, сліди низу взуття, відбитки пальців рук. Окрім валіз із поліцейськими Закарпаття, криміналісти ЄС діляться і своїм досвідом. Тренінг проводить Міхай Барбуту, який в Румунії працює детективом. Одним із проєктів є об'єднання посад слідчого та оперативника в один департамент. Він зазначає, що це одна із тих реформ, яка необхідна Україні для покращення роботи слідчих. Ми очікуємо зараз на підписання наказу головою або виконуючим обов'язки голови національної поліції в Києві для того, щоб розпочати офіційно розпочати проєкт з об'єднання посад слідчого та оперативника. І саме в цьому проєкті ми також передбачили навчання і до дарування криміналістичного обладнання, такого ж самого, як ми подарували тут закарпатській поліції. Цей процес, в принципі, реформа такого типу вже пройшла в всіх країнах комуністичного, посткомуністичного блоку європейських. І я можу вам сказати, що це саме те, що треба робити для того, щоб покращити роботу слідчого. І я, як та людина, яка пройшла через цю реформу в своїй країні, в Румунії. А поки аналогів цього обладнання на решті території України немає. Їх отримують усі райони нашої області. І такими криміналістичними валізами тепер забезпечені чи не всі слідчі підрозділи поліції.